добратися від Запоріжжя до Маріуполя мінімум 5 годин, не менше, по тих колдобинах і колдойобинах. Подивіться, як відремонтували дороги в Миколаївській області. Там ціла сім'я може поселитися. Це, між іншим, стратегічні траси. Скільки можна лапшу на вуха вішати? Скільки можна щороку закопувати мільярди в ямковий ремонт? Ми вимагаємо заборонити ямковий ремонт. В оті ями закопувати тих, хто організовував ремонт доріг. Починаючи від керівника ремонтної дільниці і всіх, хто ремонтував ті дороги. Закопати і зверху асфальтом проїхати бетоноукладчиком. Хочемо нормальні дороги. Має бути найжорсткіша відповідальність.